Тим часом міністр охорони здоров'я Максим Степанов відповів усім скептикам та противникам імунізації. На своїй фейсбук-сторінці він виклав жартівливу картинку, яка вже перетворилася на мем. На ній міністр в образі Далай-лами і не просто так. Річ у тім, що сьогодні в індійському місті Дхарамсала очільник тибетського буддизму теж щепився протикоронавірусною сироваткою Ковішильд. Це і лягло в основу українського витвору, мовляв, Далай-лама вакцинувався, будьте як Далай-лама. Далай-лама.